Делегація Малайзії офіційно внесла у Раду безпеки ООН проект резолюції щодо створення міжнародного трибуналу для покарання винних у катастрофі рейсу MH17. Україна серед інших чотирьох держав, які підтримали цю ініціативу. Дата розгляду проекту поки не відома. Росія виступає проти створення трибуналу щодо MH17. Єврозона має піти на відчутне пом'якшення податкового навантаження для Греції заради врятування її економіки. Цей заклик міститься у новій аналітичній доповіді МВФ. Фонд пропонує три варіанти вирішення цієї проблеми: заморозити сплату боргу європейським партнерам 30 років, щороку перераховувати гроші у грецький бюджет чи просто списати борги. У грецькому парламенті в середу голосують щодо реформ, яких від греків вимагають кредитори. Напередодні прем'єр Алексіс Ципрас дав інтерв'ю, в якому заявив, що він несе відповідальність за жорсткі умови нової програми допомоги і за всі помилки, які він, можливо, зробив. Також Ципрас додав, що він не вірить в угоду, але підписав її, аби запобігти катастрофі. Колишній есесовець Оскар Гренін, якого називали бухгалтером Освенцима, засуджений до 4 років позбавлення волі. Суд німецького міста Люнебург визнав його винним у причетності до вбивства 300 тисяч осіб. Під час процесу 94-річний Гренін визнав свою моральну відповідальність за масові вбивства у концтаборі. Некомерційна промислова асоціація Wi-Fi Alliance, що займається розповсюдженням бездротового зв'язку у світі, презентувала нову технологію Wi-Fi Aware. Вона відкриває нові можливості для власників смартфонів і дозволяє пристроям обмінюватися даними один з одним незалежно від підключення до мережі інтернет чи точки доступу Wi-Fi.